Привіт, Сонечка! Тема нашого уроку – естер. Погляньте, будь ласка, сюди. Зліва у нас є формула естеру. Справа – формула карбонової кислоти. Правда ж, вони чимось подібні. Але де між ними є зв'язок? Виявляється, що естери – це похідні карбонових кислот, у молекулах яких атом гідрогену карбоксильної групи – це OOH – заміщений на вуглеводневий радикал. Загальна формула естерів виглядає ось так. Тобто, обов'язково є один радикал, інший радикал і так звана естерна група – COO. Систематичні назви естерів складаються з двох частин. По-перше, з назви вуглеводневого залишку, що міститься в молекулі спирту, та назви вуглеводню, від якого походить кислота, і додаємо суфікс «оат». Наприклад, пропанова кислота взаємодіє із спиртом метанолом при нагріванні за наявності каталізатора сульфатної кислоти консервованої утворюється естер, назва якого звучить так – метилпропаноат. Тобто на перше місце ми говоримо назву залишку від спирту, потім назву залишку від кислоти. І також утворюється молекула води. Для естерів характерна ізомерія карбонового ланцюга. Тобто, загальна формула ось цих всіх естерів це 5H10O2. Але назва першого естеру – метилбутаноат, тобто залишок метилового спирту та бутанової кислоти. Другий естер – етилпропаноат, залишок етилового спирту та пропанової кислоти. Третій естер – пропіл-етаноат, тобто залишок пропілового спирту та етанової кислоти. Зверніть увагу, що вашим домашнім завданням буде опрацювати параграф 22 та виконати після параграфу вправу номер 340. І це ще не всі завдання. По ходу презентації ви будете знову дописувати своє домашнє завдання. Фізичні властивості естерів. Нижчі естери – це так звані литкі рідини, малорозчинні або нерозчинні у воді, добре розчиняються у спирті та інших органічних розчинниках. І багато естерів мають приємний запах. Вищі естери, тобто з великою молекулярною масою, тверді, без запаху, нерозчинні у воді, але добре розчинні в органічних розчинниках. Цю групу називають восками, наприклад, бджолиний віск. Запах багатьох рослин, їхніх квіток, фруктів зумовлений наявністю саме естерів. Запах може визначатися не тільки одним естером, а декількома. Наприклад, запах лісових суниць визначається сумішу із 40 різних естерів. Уявіть собі. Деякі рослини, такі як ясенець, виділяють таку велику кількість естерів, що навколо них утворюється так звана естерна хмаринка. Реакції утворення естеру із кислоти і спирту називаються реакціями естерифікації. Тобто естери утворюються під час реакції естерифікації. Доведено, що під час реакції естерифікації від молекули карбонової кислоти відщеплюється гідроксильна група, а від молекули спирту – атом гідрогену. Тобто від молекули карбонової кислоти – гідроксильна група OH, від молекули спирту атом гідрогену утворюють воду. А кислота і спирт з'єднуються і утворюють естер. Ще однією вправою, яку ви маєте виконати вдома, це вправа номер 341.
хімічні властивості естерів. Взаємодія естеру з водою, що призводить до утворення вихідних спирту і кислоти, називається реакцією гідролізу або омиленням. Є два види гідролізу – так званий кислотний гідроліз та лужний гідроліз. Особливістю кислотного гідролізу є те, що як каталізатор виступають іони гідрогену. Тобто каталізатором в даному випадку є розбавлена сульфатна кислота. Можна звернути увагу, що кислотний гідроліз є оборотним. Тобто у рівнянні реакції ми пишемо дві стрілки в обидва протилежні боки, а не дорівнює. У загальному вигляді кислотний гідроліз виглядає так. Як ви можете побачити, до естеру додаємо воду, при нагріванні і наявності каталізатора утворюється карбонова кислота і спирт. Нижче можете побачити конкретний приклад для метилпропаноату. Лужний гідроліз, при якому каталізатором будуть іони гідроксигрупи, є необоротним, бо утворюється сіль карбонової кислоти. Отже, у загальному вигляді до естеру додаємо, наприклад, натрій гідроксид, при нагріванні утворюється сіль карбонової кислоти і спирт. Ще одним завданням, яке ви маєте виконати, це номер 346. Де ж застосовуються естери? Як розчинники та розрідчувачі для лаків і фарб, як ароматизатори в харчовій промисловості, у виробництві парфумів, при виготовленні штучних волокон, наприклад, таке волокно, як лавсан, для виробництва вибухових речовин. Дякую за увагу! Гарного дня! Па-па!